Отже, дівчаточко, продовжуємо говорити з вами далі про ЗВР, правда? Давайте ми з вами зараз згадаємо, які в нас є різновидності. Так? Спочатку розумні етапи, про всі основні моменти. Тепер треба нам пригадати, які є різновиди хімічної ЗВР. Хто пам'ятає? Віце, не різновиди накрутки вертикальні. Оце вже якраз наголосила, не різновиди накрутки і якийсь там ефект, а просто є кілька основних таких різновидів. Пам'ятаєте, ми казали, є прикуренева, так? Є часткова, є класична на всю голову, на весь голосовий покрив, так? Також є яка ще? Антихімія, це теж різновид. Треба з'ясувати різницю між ними всіма. Я пишу, а ви з'ясовуєте і кажете мені, так, є прикуренева. Прикуренева – це та, що тільки на корні наноситься. Наприклад, там є ж заварка вже по довжині. Відповідно, щоб ще раз не відпорчувати там волосся, щоб не наносити агресивні препарати, ми наносимо тільки на корні, так? Зараз пишу, та. Що ми не то маємо? То. Що правильно кажете, тільки тут кілька нюансів, так? Тобто, звичайно, що прикуренева заливка, зразу її назва говорить сама про себе, що ми будемо працювати лише на прикуреневій частині волосся, так? А це вже буде два випадки. Це або, як ви сказали, що вже є лопаті, тобто вже була заливка. Або для вона, вона вже відросла, і ми розуміємо, що якщо на лопаті, в нас ще на довжині ця заливка збережна, або коли відкорення в нас вже немає форми, так? Тобто ми розуміємо, що треба працювати в даній ситуації лише на корені. Далі, також це може бути для об'єму. Це коли клієнтка не хоче локонів на довжині, але хоче об'єму від корінчика. І це може бути таке складне волосся, яке важко піддається викладанню такому звичайному. І тоді дійсно стараються застосовувати такі методи. Тут важливий момент, звичайно, накрутити дуже красиво саме оцей один оберт біля коріння, чітко відтягувати, чітко закручувати, чітко фіксувати, щоб не було залому, щоб було все чітко, бо коли особливо це робиться лише для об'єму, і в нас в готовій укладці локонів нема, а якщо від коріння будуть якісь, не дай Боже, заломи, це буде дуже помітно. Тому дуже уважно накручуємо, правильно відтяжку, перпендикулярно, і якщо ви крутите на себе, значить смотрішки від себе, закрутили оцей один оберт, дуже обережно зафіксували якісно, щоб десь не перетискало і не до цього залому. І відповідно, тут важливий момент, що ми маємо зберегти нашу довжину, не доторканою, не зашкодити. Так. І зробити полюбку. Зрозуміли? Тобто, власне, що ви маєте зробити? Щось хотіли додати? Між собою. Скажете, що ви хотіли додати. Між собою, власне, так, ми розуміємо, що нам треба захистити довжину. Так? В цьому випадку обов'язково треба, треба нанести бальзам на довжину. Так? Чи це локони, чи це просто пряме волосся залишати, і ще додатково загорнути у фольгу. Це якби кожне письмо, так? Тобто спочатку виконується накрутка, потім захищається довжина бальзамом і фольгою, а потім вже наноситься препарат. Це в ідеальному випадку, в такому, що ви дуже спішите, хоча б нанести на довжину бальзам. То вже там без кожного цього загортання фольгу, але бальзам точно. Чому? Тому що з прикуреневої частини буде препарат стікати автоматично на довжину, яка не має взагалі змісту бути пошкоджена. Зрозуміло? Добре. Скажіть мені, будь ласка, то з тим все ясно, так? Йдемо далі. Що таке часткова заливка? Що таке часткова заливка? На яку довжину? В яких варіантах? На маківці її часто робить. В якому то випадку таке може бути? Наприклад, довго волосся. Пробуйте часткові заливки на маківці. Є таке? Довго волосся, а частково робить. От вас, я про що кажу? В яких варіантах? На короткі стрижки чи Це найчастіше коротка довжина жіноча, або навіть в чоловічих моделях, ви правильно зауважили, у нас також буває заливка. І це задіяна яка? Верхня частина голови, це що? Тім'яна, маківка, верхні зони, всі які
там найбільше будуть мати ще якоїсь дружини. Бо іноді всі буки вже там стушовані, якщо це чоловічі моделі, жіночі, теж доволі короткі, які ми не закрутимо, правда? Це називається часткова завивка. Ну ще таки може бути десь на якійсь середній довжині для об'єму. Це коли якісь дуже такі об'ємні куплюшки, і вони нададуть там об'єм на тій верхній частині, а на нижній там нема футрени, наприклад. Це також як варіант може бути. Ну тут зрозуміло, так? Це задіяння окремі зони. Що таке класична завивка? Це звичайно повністю вся довжина. Так, це коли задіяна в нас вся довжина, вся площа. Ну і ми крутимо там класично або горизонтально, або вертикально. Я думаю, що горизонтально, вертикально, зараз вас питати, чи ви розумієте, що це таке. Я думаю, що ви розумієте, що це таке, так. Окей, з тим ясно. Тоді далі, переходимо до поняття антихімія. Це типу вже, коли хочуть цю завивку біо... Або завивку. Так. Або завивку, або, наприклад, вирівнювання карітера. Дивіться, ну не путайте, будь ласка, карітер з завивкою. Ну, то трошки інше. Дивіться, що ми з вами говоримо про антихімію? Антихімія призначена або для волосся, яке вже є з завивкою, але клієнту раптом перехотілося носити цю завивку. Так? Хоча це не дуже хороша ідея, тому що якщо ми, скажімо, там, два тижні тому зробили спочатку зміну структури у локони, і зараз через два тижні вирішили знову міняти впряму, це не дуже добре для волосся насправді і може закінчитися не дуже хорошим результатом в стані здоров'я волосся. Так? Тобто тут треба подивитися на стан, так? На структуру, на стан. Як ми дивимося, до речі, ми сьогодні не говорили. Ми беремо волосиночку і легенько розтягнемо. І якщо вона дуже швидко рветься, значить волосся пошкоджене. Якщо нам треба довго, то все-таки, щоб тут цілий день якісь маніпуляції, щоб власне розтягнути, то, власне, це є більш здорово. Тому цим моментом визначаємо і тоді чи робимо, чи ні. А також це є просто вирівнювання натурального кучерявого волосся, але з допомогою хімічного препарату. Зрозуміло? Це як каратин, по суті. Ну, ні. Просто так, там є антихімія, а це просто типу такий буває. Хочу визнати за цим волосся. Я буду говорити, так. Дивіться, дівчаточка, що стосується, власне, техніки роботи антихімії. Пам'ятаємо, що ми тут працюємо теж за трьома етапами, тільки просто вони міняються з того, що ми в першому етапі хімії накручуємо, а в антихімії ми розчислюємо. Тобто ми наносимо препарат хімічний і беремо бажано натуральну волосяну щітку, гарно прочистуємо, довго прочистуємо, поки ми не бачимо, що воно вирівнюється, що воно стає прямим, розумієте? Тобто це може тривати 10-20, в залежності, яка там структура того кучерявого волосся, її товщина і так далі, як воно буде піддаватися. І це займає певний час, просто це розчислюємо. Другий етап, як завжди, змили, нанести фіксаж і теж розчисали. Ну і як завжди, тобто весь процес стандартний, але... А зараз треба помити шампунь чи так само? Ні, все починається із зміни. За скільки часу можна, наприклад, від хімічної завивки зробити антихімію? Ну, логічно, бо місяць хоча б перерву. Все-таки два тижні це не дуже багато. Ну і в ідеалі, в якому випадку, ну в залежності, знову ж таки, від стану волосся. Від стану волосся, як, якщо все було правильно дотримано під час завивки. Якщо волосся не пошкодить, бо буває так, що десь щось перетримали, волосся вже дуже-дуже слабе, і тоді, якщо піддавати маніпуляції вирівнювання, це виходить вже трішечки так небезпечно. Зрозуміло? Добре. Тепер давайте згадаємо собі про те, що власне є різні варіанти накручування. Які варіанти накручування на куплюшки ви знаєте і які вони дають ефект? Вертикальне, горизонтальне і комбіноване. Яка тут комбінована? Я знаю, що це коли два бігуді ставлять кулі. Ну, то це дві куплюшки, це не те, що два методи найпоширеніші, ми зараз їх маємо згадати. Вертикальні, це коли ми крутимо вертикальну. Діагональна де? Yeah. Ну, тобто можна, там якісь варіанти, якщо ми там щось для хвиль хочемо там вичисувати. Ну, це більше такі в нас є варіанти різні діагональних накруток, це коли, власне, бігудями крутимо, і ми там до якоїсь зачіски з якоюсь метою, там, наприклад, на хвилі, чи ще якогось елементу, то так. А тут в завивці переважно це або горизонтально. Це коли класична фактично завивка. Ну, наприклад, на коротке волосся. Як ви будете? Ну,
можете крутити також і вертикально, якщо є якась хоча б там трішки середня довжина. Залежно, який ефект. Ну, переважно, що короткі стрижки – це горизонтальний, правда, метод. Далі, якщо це є вертикальні, це коли хоча б середня, довге волосся, і хочуть, власне, тої більш такої вертикальної, скажімо, вертикального ефекту, там з метою, щоб ми якось там собі лягали, вкладалися і так далі. Добре, чим от ви не сказали, спірально дуже популярно, чим відрізняється метод вертикальний і спіральний? Бо там розділення однакове. А ви не перекручувати ще додатково? То легенький джгути, правда, пам'ятаю всі ще, що ми просто беремо наше вертикальне письмо, легенько скручуємо наш джгут. Ну, і тут також треба розуміти, що всі бокові зони, звісно, що вертикальні чи то в спіральні завивці крутяться вертикальним розділенням, вертикальним пронімом. Говориться про верхню частину голови, та? Там ми крутимо або горизонтально стандартно, або просто вертикально, тобто від пронім. Ми собі вже задумуємо, чи у нас буде прямий там клієнта, чи боковий майбутній зачіст. І вже тоді крутимо так в обидві сторони, це вже обираємо просто з клієнтом. З тим ясно. Ну, тобто, пам'ятаємо, що спіральна завивка полягає в тому, що ми маємо не лише вертикально розділити, а легенький зробити джгутик, але знову ж таки легенький. Якщо ви зробите дуже тугий, потім волосся буде в процесі завивки руйнуватися. Воно занадто буде натягнуте. Тобто легенько і спіралоподібно набираємо на поклюшок. Зрозуміло? Зрозуміло. Розуміємо, що спіральна завивка, вона має мати оцю свою спіраль збережену. Тобто, коли ми її укладаємо, ми її переважно укладаємо природі. Наносимо засіб для укладки, гарно пальчиками розправляємо і сушимо акуратно. Якщо клієнтка в домашніх умовах, вона може просто, по-перше, для здоров'я волосся, для хорошого ефекту зачісті, просто собі це посушити там вдома. Не, нічим не сушити, не дути, а в нормальному приміщенні походити і висунути. Правда? Це буде дуже добре. В салоні ви просто дуєте феном. Але правильно, не так, щоб ви роздули і все це стало дуже пухнато. Ну, просто плаву висушуєте також. Зрозуміли? Зрозуміли. Ще є в нас завивка гофре. Хто знає про таке? Це коли спочатку подам косички і накручуємо капушку. Коли ми маємо що робити? Ми подам косички на всю голову, та розділяємо собі. Такі, ну я не знаю, мені здається, що сьогодні цей ефект вже не є такий поширений. Більше поширений, наприклад, лава. На завивки, я говорила, мабуть, такий інструмент. Ми бачимо всі гранати, правда? Але це не металеві гранати, а така от пластмаса. І така ви десь по розміру діального льва приблизно. І ви на неї набираєте такої віски. Розумієте? І воно виходить дійсно дуже гарний ламаний ефект. Ну, тобто для сучасних варіантів виходять такі ламані локоть. Зрозуміли? О, це сучасні жінки, дівчата часто можуть такі захотіти насправді. Я б вас люблю, тому такі саме. Ну, то добре, що у вас такі саме. Зрозуміли, дехто мріє про це, а у вас є так. Ну, тобто, отакий варіант більше. Ну, завивка гофре просто полягає, якщо ми вже так до того дійшли, то полягає в тому, що ми вже тенькі косички, а потім весь процес стандартний, там, як завжди, всі три етапи. Зрозуміли? Добре, і тепер давайте до тих двох коклюшок. Коли в нас волосся довше? Коли в нас волосся довше 25 см. Ми розуміємо, що не зовсім логічно, ну, якщо ми там не обирали якийсь вертикальний, спіральний метод, так, а просто хочемо красиву завивку, красиві локони, і треба якось розуміти, що все-таки тут одна поклюшка не зовсім буде логічною. І ми використовуємо два методи, найпоширеніших для накрутки. Дивіться, є перший метод, коли ми змочуємо розчину, переважно змочуємо рожку 2/3 за секунду. Так, 2/3 від кінця. 2/3 пасмалу, умовно, купили на 3 частини, 2/3 від кінця пасма змочили рожку, закрутили на одну коклюшку, підставили другу коклюшку і разом закрутили до основок. Що це нам дасть? Ну, це нам дасть, що у нас буде гарна накрутка. В нас ми зможемо красивий досягнути ефект. Тут момент такий, що від кореня буде більше об'єм, бо в нас крутило зразу дві. А низ буде вже, ну там, третій буде таким красивим локоном. Також чуть дрібніше. Насправді це дуже хороший ефект, тому що
Волосся наше, якщо природні в'ється, воно так і в'ється, що від кореня вона має більший об'єм, а далі плавно йде на спадання, на такі дрібніші, правда? Тому це, в принципі, дуже непоганий ефект. Також, якщо клієнтка хоче більш рівномірного ефекту від завивки, тобто все-таки ви розумієте, там дужина велика, і треба точно дві коплюшки, але вона не хоче, щоб було від кореня об'ємніше, а далі дрібніше. Значить, ми просто ділимо собі наше письмо на дві частини. Кладемо коплюшку посередині нашої довжини, крутимо до корінчика, цей кінчик залишається, друга половина, і цю другу половину ми крутимо на наступну коплюшку. Основне гарно потім зафіксувати, щоб все це не роз'їхалося. Це все є. Ми мені здається, з вами крутили. І в нас це все є точно відзнято, це можна собі пригадати. Тому дівчаточка, це буде також, це буде просто рівномірний лоб. Від корінчика до кінчика. Оцей варіант ідеально підходить під непрямий метод нанесення. Ви крутите хоч півдня собі на ті дві коплюшки. А потім наносити гарну розчин, він встигає промокнути все, що треба. І ви отримуєте хороший лопат, нормальне здорове волосся, ну, якщо дотримуєтеся всієї процедури, і маєте відповідно хороший ефект. Зрозуміло? А можна, якщо довго, дуже довго волосся, наприклад, одна частина голови сьогодні не крутити, зробити це. Знаю таких варіантів, чому? Це власне, це ідеально підходить цей метод, ви собі з клієнтом. Якщо прям дуже довго, треба три коплюшки. Ну, є таке між іншим, ви розумієте? Таке теж є, але це не дуже велика рідкість. Буває там, буває і ще такі бажання. Ну, ви уявляєте логіку, давайте просто на хвилиночку подумаємо логіку. Якщо клієнтки довго, і ще йому стеклося. Дуже довго. Чи буде їй потрібно, в принципі, та завивка? Як це буде виглядати, коли вона буде готова? Бо я вам хочу сказати, що я клієнтку крутила просто на щипці. От з таким волоссям. Вона пожаліла в кінці, що вона це робила. Я їй завжди казала. Але їй здавалося, що їй треба щось цікаве. Не таке пряме, як завжди. І ми її на колись шла на свят, ми крутили 2 години у цій локоні. Потім ми думали, як їх заколоти, щоб це виглядало якось так, не отак. Розумієте? Тому навіщо вам завивка? Чи там такі жінці з таким довгим, з тим волоссям? Там зовсім в іншому місця. Зрозуміли, дівчата? Ось. І тепер ще коротко хочу розказати про те, що в нас є таке поняття, як хімічна звивка на короткі волосся і, звичайно, що хімічна звивка в чоловічих моделях. Є таке побажання. І дивіться, тут максимально треба зупинити собі увагу на тому, що це має бути природний. Максимально природний ефект, щоб якщо це йде чоловік по вулиці з завивкою, ніхто не здогадався, що це зроблено штучно. Може, він просто такий кучерявий. Вийшов колись цей наш лісі. Що він просто кучерявий, правда? Від природи. Ось. І що тут можна змінити? Ну, звісно, що тут воно спирається на горизонтальну завивку. Але все-таки розділення наших пасм, наших прядок перед накручуванням має значення. То можна просто робити чіткими горизонтальними кодами. І буде це натурально виглядати? Ми розуміємо, так, що короткі волосся, воно завжди там буде десь розділятися з зігзагами. Так, логічно робити зігзагами подібними, логічно робити якимись там ламаними такими подібними. Далі, логічно крутити в шахматному порядку. Також, от що таке шахматка? Там одна коплюшка, тут посередині дві і пішло в шахматці. Це точно буде класно, тому що воно от, буде хаотично, коли воно вже в готовому варіанті. Ніхто не здогадається, що там це було штучно. Також чергувати напрямок коклюшок. Одна крутиться в одну сторону, друга крутиться в іншу сторону. І це теж буде давати дуже натуральний ефект на короткому волосі. Так? Ще що? Ще також це може бути по лініях майбутньої зачіски, якщо це задумано з продів. Або з прямим, або з боковим, тоді ми крутимо від продів. Так? Це також питання спорне, але як на мене і як на сьогодні. Але якщо клієнти хочуть, то можна пропонувати і пробувати. Ну і можна зробити постійно фізичний звук. Можна, але ми сьогодні досягати маємо завжди натуральності в усьому.
Тому я думаю, що цей варіант на сьогодні є не актуальний. Робити атмосферу класичної завивки, коли все це розділиться, буде дуже чітко зрозуміло, що це справді була завивка створена штучно. Також рекомендується час витримки усіх варіантах завивки на коротке волосся зменшувати, щоб воно не було таким дуже тугим, щоб воно було максимально природним. Розумієте? Добре. Скільки ви багато робили завивки? Багато. Свій час багато. Зараз не дуже актуально, а за початок ви розумієте, що це не актуально. Є жінки, яким це подобається, які будуть це робити, чи це актуально по-моєму, чи ні. Але був час, не дуже часто робити, особливо старші жінки. Зараз є дівчата, молоді жінки, які також хочуть іноді такі крутки, то мені подобається. В них пряме волосся, а вони хочуть, щоб воно було колясне. І не хочуть крутити кожен день на щипці. Так, давайте ще ми з вами трішечки коротко скажемо, які в нас можуть бути такі пошкодження, проблеми внаслідок неправильного виконання завивки. Що може статися? Зараз ми можемо взяти. Якщо шкіру хочемо все, якщо ви передивіться, якщо ви неправильно підібрали препарат, якщо ви перетримали препарат, десь там не дивились кожні 10 хвилин, ну, пропустили цей момент, ви там з боку когось стригли або може пішли каву пити, ну не знаю. Це все залежить від відповідальності майстра. Мені здається, що сьогодні це дуже таке гостре питання, все-таки репутація майстра, репутація салону. І всі би мали дуже уважно до того ставитися, щоб у нас не було таких ситуацій. Тобто розуміємо, що це власне перетримали, неправильно провели діагностику, і відповідно, що дійсно могли зняти з коклюшками, могли ні в якому разі, ви вже знаєте, гріти голову безпосередньо не можна. Тобто, от такі процеси, якщо ми десь того не дотрималися, то у нас дійсно може бути і опік, і шкіри. Пошкоджені. Це теж дуже-дуже... Також не натягувати дівчата, коли ми закручуємо наше волосся на коклюшку. Не натягувати його дуже сильно, бо воно ж мокре, правда? Воно дійсно піддається, правда? Воно піддається, воно розтягується в своїй довжині. Але якщо ви сильно оце натягнете, а потім даєте розчин, і все це починає між собою руйнуватися, всі ті зв'язки. І тоді наше волосся що? Ми чешемо. Потім після завивки, а пів волосинки собі просто відпадає. Розумієте? Бо ми пошкоджили, ми розтягнули забагато. Тобто не має бути така легенька накрутка, звісно що. Але і не має бути така сильно натягнута. Ми мусимо для себе вияснити оцю оптимальну таку золоту середину. Розумієте? Це важливе таке питання. Ми про все наче поговорили, про те, що фарбувати ми зразу не можемо. Я думаю, що цього всього достатньо побачимо, ми з вами згадали. Все собі, ще собі закріпити на домашні. А з якими хворобами ви можете сидати в шкірі? З якими там хворобами щось не можна робити? Ну, якщо в нас на шкірі є, це питання звіту до предмету санітарії і гігієна. Але якщо в нас є якісь захворювання шкіри, де є подразнення, де якісь є, не знаю, я не хочу це дуже глибоко заходити, ну якщо щось є на шкірі, в принципі ми завивку не виконуємо. Тобто насправді це дуже пошкодить ще більше проблему цю поглибить і буде дійсно от хімічний такий якби опік, треба буде лікувати ще більше. Тому насправді ми для того оглядаємо шкіру клієнта під час консультації. Не тільки стан волосся, а й обов'язково стан шкіри. Обов'язково. Ну а про те, що в когось алергії, це клієнти, які мають якусь алергічну реакцію, вони насправді про це знають, що вони на щось там в житті мали. І тоді треба якимось чином це узгоджувати. Ну, якщо це біла завивка, тоді без проблем точно. А якщо це така стандартна хімічна завивка, тоді треба думати. Розумієте? Все, питань більше нема. По тому, в базі, я думаю, нема. А по сучасності ми ще вияснимо.